два часа ще собаки гавкали, вийшла, не видно було. Тоді вийшла в три часа, дивлюся, вже огонь палає. Ну, визвали пожарку, та й все. Кинулися, ось сусіда, це ж позбігалося, кинувся до вікна, а там вже хотіли ж дітей, вже знаємо, що дітей. Уже безполісно огонь, вже пішов з галереї, горіло, і сюди пішло. Ну, мені жінка позвонила, що може, говорить, допомогти, там дітвора, воно вже в хаті, говорить, повним ходом. Ну, а тоді пожарку, а то поки приїхали, як могли, плам'я збивали, щоб не перекинулося далі. Вони спали якраз, видно. Вони, мабуть, почаділи, ми не знаємо. А я ось живу, чую ночі так бух, а воно шихвер, видно, летів. А я думаю, що ж воно там гуркотить? Виглянула в вікно, світ засвітила. Думаю, ні досточки, ніде нічого. І ще раз думаю, та що ж воно таке? А тоді кажуть, воно вже в два часа ночі горіло. Може, воно з вечора загорілося, а вони почаділи, напевно. Тільки ж вчора воду тут брали, сміялися. Кажу, знала ж, оце така людина, да? І дітки тут бігали.